Хей, ласуньки, готуємо Павлова з журавлиною. Білки з 4 яєць, це 130 грамів, збиваємо спочатку на малих обертах до пухирців і поступово збільшуємо швидкість міксера. Поступово до вже пишної піни додаємо 200 грамів цукру в декілька етапів. Збивайте до тих пір, поки не розчиниться цукор. Маса повинна бути густою з дрібними пухирцями. У мене процес збивання тривав приблизно 7 хвилин. Тепер виливаю 1 столову ложку лимонного соку і додаю 1 столову ложку кукурудзяного крохмалю. Він дає скоринку ззовні і м'яку серединку. Ось такі піки повинні бути. Закріпляю папір і викладаю меренгу приблизно 16 см в діаметрі. Можна допомогти собі олівцем і нарисувати коло потрібного діаметру. В мене 2 коржа. Включаю духовку вверх-низ на 150 градусів і потім зменшую до 100. Печу 2 години. Тепер журавлиновий соус або кулі. До 100 грамів журавлини додаю 100 мл води і 100 грамів замінника цукру. Ви можете завжди використовувати звичайний цукор. Ставлю на середній вогонь. Спочатку шкірка трісне, спустить сок, помішую. З моменту уварювання пройшло 8 хвилин. Тепер блендером подрібнюю. Ось такий густий соус я отримала. Вершковий крем дуже простий. 300 мл вершків жирності 36% збиваю на малих обертах і поступову швидкість збільшую. Коли вже з'являться м'які піки, додаю 150 грамів маскарпоне і знову поєдную. Рекомендую додати ваніль або ванільний цукор. Вона додасть до десерту незрівнянний аромат. Прикраса презентабельно виглядає у кшталті зацукореної журавлини і гілочок розмарину, м'яти або шавлії. Промиваю і ще вологі гілочки і журавлину відправляю у дрібний цукор. Якось пробувала у звичайний, погано прилипає і виглядає не дуже. Беріть дрібну фракцію цукру. Щодо приготування, часами виникають питання: білки брати кімнатної температури чи холодні? Беріть кімнатної температури, тому що вони краще збиваються і дають більший об'єм, стійкіша піна і краще поєднуються з цукром. Збірка торта дуже проста. На основу викладаю трохи крему і 1 коржик. Наношу половину крему і зверху журавлиновий соус. Другий корж. І так само крем і соус. Приємна кислинка, збалансований смак не залишать вас байдужими вашу родину чи гостей. А ще підписуйтеся на мій канал, де буде багато цікавого. Тепер журавлину в цукрі і розмарин. Павлова вважається десертом одного дня. Він залишається гарним і хрустким, це по-перше. І по-друге, складно стриматися і не з'їсти все до останньої крихти. А яку Павлову любите ви? Напишіть в коментарях. Послухайте, яка хрустка скоринка! Смачного!